Закарпаття Обленерго просить не вірити в маніпуляції, які поширюють у соцмережах. Одна з тем – блекаут. Про це пише Закарпаття Обленерго на своїй сторінці в Фейсбук. Не даємо світла – не будемо платити. Світло вимикають, а ціни підняли. Це типові інформаційні вкиди, які не мають нічого спільного з реальністю, зазначають енергетики. Компанії, які постачають побутовим споживачам електроенергію, не встановлюють тарифи на неї самостійно. Це робить Національна комісія з питань енергетики та комунальних послуг за погодження Кабміну і після визначеної процедури. Ті, хто мають низькі доходи, можуть оформити субсидії, а не платити за електроенергію. Це допомагати загарбникам знищувати нашу енергосистему, економіку, а отже Україну загалом.